Хто її дістане, хто її зірве, той усе на світі знатиме. Той відімкне навіть зачаровані замки без ключа. Дістане без труднощів усі скарби, закопані у землі. Той щасливець причарує найкращу дівчину. Матиме найвищий урожай. Відвертатиме від своєї ниви град, грім, зливу. Не боятиметься лихих сил. Із 6 на 7 липня українці відзначають Івана Купала. Свято, яке символізує народження літнього сонця, і 1769 року було заборонене російською імператрицею Катериною II. Перші писемні згадки про Івана Купала датуються 1262 роком. За весь цей час свято зібрало навколо себе безліч ритуалів та обрядів, пов'язаних із ворожінням та пошуком квітки папороті. До речі, у цьому матеріалі ми вам розповімо, як саме її знайти. А ще зі святом Купала пов'язаний цілий цикл пісень та фільмів. Власне, про це все і поговоримо далі. Ой, на Івана накопала, покупалася ластовочка. Як ви бачите, я вже приступила до репетиції святкування Купальської ночі. Усім вітання, мене звати Іванка Червінська. Я радо поділюся тим, як святкували Купальську ніч у моєму регіоні на Івано-Франківщині. З дитинства я дуже чекала, коли нарешті виросту і зможу піти разом з хлопцями і дівчатами святкувати цю Купальську ніч. У нас тут є дуже красиве місце, Біла Криничка називається, і там вся молодь збиралася саме в цей вечір з 6 на 7 липня. Розпалювали вогнище, співали багато красивих українських пісень, танцювали, веселилися. Адже пам'ятаю, ще завжди моя бабуся розповідала, ця бісівська ніч, і саме в цю ніч варто не спати, а веселитися, щоб ніяка нечиста сила до тебе не прилипала. За народними віруваннями, щоб знайти квітку папороті, необхідно ще до заходу сонця перед Івановим днем піти до лісу, зайти у найбільш глуху чащу, знайти папороть і, ставши поряд із рослиною, взяти пучок полину, окреслити коло навколо себе, а під рослину постелити хустку. Згідно із повір'ям, у глуху ніч із листя папороті з'являється брунька, яка ніби жива, коливається і росте, повертається і скаче. Рівно опівночі із страшним тріском і громом брунька розривається, і на світ з'являється вогняна квітка нечуваної краси, така яскрава, що не можна навіть дивитись, і пахощі від неї йдуть по всьому лісу. Хлопці ходили, шукали цвіт папороті, хоча мені здається, що вони так жодного разу ніхто і не знайшов її. Не знаю. Можливо, це тому, що раніше свято Купала припадало на літнє сонцестояння, і воно відбувалося в найкоротшу ніч року, саме 20-21 червня. Можливо, і тому цвіт папороті не знаходився. Що на морі вода грала, на долині роса впала, на калині краса стала, на ялеці в'ють купала. Свято Івана Купала оповито великою кількістю легенд та повірів, зокрема про те, що цієї ночі звіри і птиці розмовляють людською мовою. Дерева переходять з місця на місце, і дерево може прийти до того, кого полюбило, і що якоїсь миті вода стає срібною. Можливо, саме через таку магічність та романтичність це свято завжди приваблювало митців. Ти шукаєш в думках хащу, її зерна, наче спадщину, посадив у серці пращу.